Якщо ми будемо знищувати бур'яни гербіцидами, то дуже важливо розуміти, про що йдеться. Подивимося сюди. Отут ми бачимо мощі, доволі щільний шар, яким він покриває землю. Ми знаємо, що ґрунт тут дуже родючий. З одного боку це добре, однак негативна сторона в тому, що нам необхідно приділяти багато уваги контролю за бур'янами. В Америці ми в основному використовуємо ґрунтові гербіциди перед посівом кукурудзи або до сходів. Так ми зможемо контролювати бур'яни весь сезон. Така кількість мишею, як на цьому полі, скоротила врожай приблизно на 50%. А може і більше. Як ви розумієте, це більші витрати, а застосування гербіцидів не приведе до великих витрат. У США ми витрачаємо 30-35 доларів на гектар для внесення необхідної кількості гербіцидів. Вони знищують бур'яни цілий сезон. Так що восени, після жнив, ми не побачимо бур'янів на полі. На норму внесення гербіциду впливає кілька факторів. По-перше, враховується забур'янення поля, а тут ми маємо справу з сильним засміченням. Якщо у вас багато бур'янів, значить і багато насіння, яке залишається в ґрунті на наступний рік, і необхідно переконатися, що норма внесення гербіциду правильна. Подивіться, як багато насіння на кожній рослині. З цим ми будемо боротися протягом наступних 5-7 років, але засміченість все одно буде великою. Отже, вам необхідно використовувати повну норму гербіцидів протягом кількох років для того, щоб контролювати ріст бур'янів. Якщо в нас є проблема з бур'янами, наприклад, мищі на злакових культурах, таких як кукурудза або пшениця, ми боремося з бур'янами у два прийоми. Вносимо ґрунтовий гербіцид і у деяких випадках післясходовий, страховий гербіцид на кукурудзі, для того, щоб знищити можливі пропуски. Якщо у вас генетично модифікований, ані культури, такі як Roundup кукурудза або Liberty Lean кукурудза, то можна використати Roundup або гліфосат, Liberty або буфосат. Ці препарати застосовують прямо на культуру, вони безпечні. Однак, якщо у вас немає генетично модифікованої кукурудзи, тоді ще можливі кілька варіантів. Можна використати такі продукти, як Accent або Option. Це дійсно гарний вибір для знищення бур'янів, що залишилися. Не зневажайте ґрунтовим гербіцидом. Вам не вдасться вбити всі бур'яни один раз, застосувавши лише страховий гербіцид. Для цього необхідно два внесення – ґрунтовий гербіцид до сівби і страховий гербіцид, коли кукурудза сягає 15-30 см у висоту. Якщо ґрунтовий гербіцид вноситься в нормі у відведений час і після цього є опади, з бур'янами можна впоратися і за один раз. Отже, внесіть ґрунтовий гербіцид, і тоді вам не доведеться боротися з такою великою кількістю мішею, як ми тут бачимо. Ще один приклад, коли ми говоримо про застосування одного із ґрунтових гербіцидів, таких як Harness і йому подібні. Для того, щоб гербіцид опинився в ґрунті при використанні технології No-Till, потрібно трохи дощу, щоб змити його з пожнивних залишків. Але через це не варто турбуватися. Однак вам необхідно знати, що всі препарати не всмоктуються одразу. Тобто, чи використовуєте традиційну технологію, чи No-Till, ви можете користуватися ґрунтовими гербіцидами і контролювати ріст бур'янів. Є багато особливостей використання гербіцидів. І одна з них – після того, як вноситься препарат, необхідна волога, щоб він проникнув у ґрунт і потрапив у рослину. На нашій фермі випадає 580 мм опадів за вегетацію. При обмеженій кількості опадів, як тут в Україні, ми з'ясували, що краще застосовувати страхові гербіциди раніше, щоб посіви отримали більше вологи після оприскування. Звичайно, необхідно принаймні від 25 до 50 мм опадів після обробки посівів страховим гербіцидом, щоб він подіяв на 100%.
вирішився. Ключовий момент – внесення страхового гербіциду до того, як злакові бур'яни почнуть проростати. Якщо ви застосуєте препарат до сходів бур'янів і піде дощ до появи рослини з ґрунту, у вас не повинно бути великих проблем з бур'янами. Необхідно правильно підбирати страхові гербіциди, щоб забезпечити ефективну боротьбу як зі злаковими, так і з широколистими бур'янами. Є кілька варіантів застосування гербіцидів для боротьби із широколистими бур'янами. Одні з найбільш популярних – Титус, Базис і гербіциди цієї серії. Післясходовий гербіцид проти широколистих бур'янів набагато ефективніший, якщо його застосовувати після того, як вони проростуть. Зі злаковими бур'янами ми намагаємося застосовувати гербіцид до того, як бур'яни зійдуть. Але й широколистими бур'янами, використовуючи такі гербіциди, як Майстер або Калісто, про які щойно говорив Дерен, нам необхідно почекати, поки вони зійдуть. Однак не варто давати їм розвиватися більш ніж до 2,5-5 см у висоту. Отже, ми хочемо знищити всі бур'яни якомога раніше, тому що для кукурудзи ранній контроль за бур'янами багато в чому визначає врожайність. Дослідження у США з'ясували, якщо ви впораєтесь з бур'янами, поки кукурудза до 30 см у висоту, то матимете найкращі врожаї, і всі бур'яни, які з'являються після цього, вже істотно не впливатимуть на врожай. Зрозумійте, якщо досі не витрачали багато грошей на контроль за бур'янами на вашій фермі, то буде нелегко підписувати великі рахунки на купівлю гербіцидів. Якщо ви вважаєте, що контроль за бур'янами не буде великою проблемою для вас, обробіть спочатку половину поля гербіцидами. Я гарантую, вже за рік ви оброблятимете все поле, і набагато легше буде платити за гербіциди з тією різницею в врожаях, що одержите.